А здобутків було чимало. Цього року спортсмени прийняли участь у 11 змаганнях не лише всеукраїнського, а й європейського та навіть світового рівнів. У важкій боротьбі наші каратисти здобули 162 медалі різного гатунку. Члени федерації увійшли до складу збірної України, прийняли участь та посіли призові місця на чемпіонаті Європи з кіокушин карате. А найголовнішим здобутком як для федерації, так і для всього спортивного Первомайська стало срібло чемпіонату світу з кіокушин карате, що засвідчило Первомайськ – місто, яке перемагає. Шановні друзі, ласкаво просимо вас на наше свято і запрошуємо спортсменів на святковий парад! Надається міському голові Громадської Людмилі Григорівні. Доброго дня, шановні учасники турніру сьомого, шановні присутні в цій залі. Я хочу привітати спочатку такого гарного дійства в нашому місті, яке стало традицією. Я хочу привітати батьків, в першу чергу, тому що ваша присутність в залі сьогодні додає сил вашим дітям, можливо, дещо стимулює їх, можливо, викликає додаткове хвилювання. Але вони завжди знають, що поряд з ними надійна охорона. Я хочу побажати успіхів дітям, в першу чергу, здоров'я, наснаги. Я хочу подякувати тренерському складу за те, що ви гордо несете прапор міста Первомайська далеко за його межами. І ті здобутки, які ви отримали у 2017 році, говорять про те, що така гарна федерація,
каратистів в нашому місті дійсно є вже майже, можна сказати, певною візитівкою нашого міста. Тому що коли читаєш інформацію про те, що беруть участь представники Миколаївщини, то велика частина у складі команди є саме представники міста Первомайська. Свято вас! Гарних вам перемог, гарних успіхів і гарного старту до слідчого. Все найкраще! Право підняти прапор України надається срібній призерці чемпіонату світу з кіокушин карате 2017 року місто Токіо, Японія, Кульчицькій Анні. Звучить гімн України. Результатами чемпіонату Європи 2017 року присвоєно спортивний розряд кандидат майстри спорту Середенко Уляні. За результатами чемпіонату світу 2017 року присвоєно спортивний розряд кандидат майстри спорту Кульчицькій Анні. За результатами чемпіонату України 2017 року, за поданням Федерації кіокушин карате, наказом Управління культури, національності, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради присвоїти третій спортивний розряд Кошелюк Дарії. Розряд вручає міський голова Людмила Григорівна Промашко. Шановні пані та панове, шановні друзі, Федерація має добрих друзів, котрі завжди готові прийти на допомогу, коли Федерація покличе. А також Федерація кіокушин карате є приємною, чудовою, гарною підтримкою всім, хто їй допомагає. Тож, будь ласка, ми щиро вітаємо шановних гостей на 7-му чемпіонаті України міста Первомайська з кіокушин карате. Людмила Григорівна Промашко, голова Первомайської районної державної адміністрації Бог Володимир Вікторович. Депутат Первомайської міської ради Кривенко Наталія Григорівна. Депутат Первомайської міської ради Фролова Світлана Павлівна. Депутат Первомайської міської ради Медведчук Михайло Анатолійович. Депутат Первомайської міської ради Царевич Валентина Іванівна. Начальник управління культури, національності, релігії, молоді та спорту Первомайської міської ради Ольшевська Наталія Вікторівна.
Помічник народного депутата України Аркадія Олексійовича Гарнацького, Сотніков Сергій Миколаєвич. Директор дитячо-юнацької спортивної школи з видів спорту управління освіти Первомайської міської ради Паламачук Станіслав Віталійович. Головний редактор телевізійної компанії «Олта» Алгу Антоніна Леонідівна. Редактор інтернет-видання сайт міста Первомайська 05161 Коцюбенко Сергій Олександрович. Журналістка газети ТВ «Всесвіт» Алексеєнко Вікторія Олександрівна. А також вітаємо обласками доброго друга Федерації кіокушин карате Латія Ігоря Васильовича. Пані та панове, вітаємо президента Первомайської міської федерації кіокушин карате Галімон Юрій Васильович. Саме зараз дозвольте запросити до вітального слова голову Первомайської районної державної адміністрації Вовка Володимира Вікторовича. Щиро дякую, дякую за те, що це дійсно вже у нас традиція. Знаєте, я там стояв, коли представляли, я вернув до мікрофону, тому що я не розумів, що відбувається. Я дивився в очі дітей і вже не чув, що тут представляють і куди. І по поповідці вже рванули. Що я хочу вам всім сказати? Шановні батьки, ви робите велику-велику справу. Тому що кожен день нашого життя – це виклик, це стрес, це якісь гуртування. Тут ви дітей готовите до майбутнього життя. І вони війдуть в це життя отакими спокійними, гарними очима. В свої сильні руки візьмуть це місто, і все у нас буде добре. Тому я щиро вам дякую, батьки, щиро дякую цим спортсменам і дякую Юрію Васильовичу за те, що він робить кожен день. Ще раз вам всього найкращого, перемог і гарного майбутнього. Слово має депутат Первомайської міської ради Клименко Наталія Григорівна. Дякую за надане слово. Для мене величезна честь бути на вашому турнірі. Від самого початку заснування кіокушинського руху в місті Первомайську я разом з вами, шановні спортсмени. І мені завжди відрадно і приємно спостерігати за вашими величезними перемогами. Я хочу сказати, що ви великі розумниці. Ваші тренери і ваш президент Юрій Васильович Галімон роблять велику справу в нашій країні, в нашому місті Первомайську. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю перемог. Хай вам щастить в цьому житті. Пам'ятайте, що ви найкращі. Успіху вам! Шановні спортсмени, шановні присутні, привітати всіх вас із відкриттям чемпіонату міста Первомайська з кіокушин карате я запрошую редактора інтернет-видання сайт міста Первомайська 05161 Куцюбенка Сергія Олександровича. Добрий день, публіка. В цей день хочу побажати спортсменам гарно виступити. Тут для багатьох це перший, скажімо, крок на татамі. Хочу побажати, щоб він був успішним. А присутнім я декілька буквально хвилин займу. В цьому році у нас з ГТК діставали капсулу і зацікавились капсулою BBC. Саме це BBC, англійське, зателефонували. І коли почав думати, що ж таке в місті, чим ми можемо, скажімо так, похизуватися, то Аня Кучиська стала саме тою паличкою-виручалочкою. Ну, тобто тим, твою людину, за яку не соромно було, хочу подякувати Ані. Спортсменам хочу побажати успіхів, а Федерації карате побажати хочу, щоб наступні турніри, такі чемпіонати, проходили в них уже в власному залі. Так, дійсно, капсула часу зробила приємний внесок на наше місто. Майже всі телекомпанії України відвідали наше місто і зробили свій репортаж щодо капсули часу. Що ж, шановні друзі, шановні спортсмени, поради, настанови, вітання. До слова запрошується президент Первомайської міської федерації кіокушин карате
Калівон Юрій Васильович! Хочу всіх поздравити з таким праздником, який у нас вже проходить сьогодні год в місті Первомайську. Чемпіонат міста. Для многих цей чемпіонат буде, можна сказати, роковим. Уже как говорили, что много детей первый раз сделают шаг на татами, первый раз будут принимать серьезные решения. И это решение для них, возможно, ключевым в будущем. Почему? Потому что всегда участие в турнирах, всегда участие в мероприятиях, в которых ты берешь на себя ответственность, оно всегда закаляет характер и волю. Вот. Поэтому хочу вас, ребята, поздравить с этим праздником, пожелать вам честной, бескомпромиссной борьбы, родителей поблагодарить за то, что вы верите в нас, вы нам помогаете, нас поддерживаете. А также хотел бы поблагодарить всем присутствующим здесь гостям, которые на протяжении многих лет поддерживают нас, помогают мэру, главе администрации, депутатскому корпусу за то, что вы с нами, за то, что вы нас любите, верите и всегда с нами. Большое вам спасибо. Шановні присутні, шановні друзі, Федерація Кіокушин карате постійно пам'ятає і цінує ту дружбу, яка товаришує із Федерацією. Тому саме сьогодні за вагомий внесок в розвиток Кіокушин карате міста Первомайська почесними грамотами Федерації нагороджується міський голова Ромашко Людмила Григорівна. Почесною грамотою Федерації нагороджується голова Первомайської районної державної адміністрації Волк Володимир Вікторович. Депутат Первомайської міської ради, головний лікар Первомайської ватопрофільної лікарні Чекаржов Олег Володимирович. Олег Володимирович саме зараз працює, тому обов'язково нагорода його знає. Нагороджується депутат Первомайської міської ради Фролова Світлана Павлівна. Почесною грамотою Федерації нагороджується депутат Первомайської міської ради Медведчук Михайло Анатолійович. Почесною грамотою Федерації нагороджується депутат Первомайської міської ради Цельщева Валентина Іванівна. Почесною грамотою Федерації Кіокушин карате нагороджується помічник народного депутата України Аркадія Олексійовича Горнацького Сотніков Сергій Миколаєвич. Грамотою Федерації нагороджується директор дитячо-юнацької спортивної школи спинів спорту управління освіти Первомайської міської ради Толаварчук Станіслав Віталійович. Грамотою Федерації нагороджується головний редактор телевізійної компанії «Олта» Алку Антоніна Леонідівна. Почесною грамотою Федерації нагороджується директор інтернет-видання сайт міста Первомайська 05161 Куцюбенко Сергій Олександрович. Грамотою Федерації нагороджується журналіст газети НТВ «Всесвіт» Алексеєнко Вікторія Олександрівна. Почесною грамотою Федерації нагороджується інструктор Первомайської міської федерації кіокушин карате Гашенко Станіслав Валерійович. Також грамотою Федерації нагороджується добрий друг Федерації кіокушин карате Латій Ігор Васильович. Шановні друзі, шановні гості, у відповідь на добрі побажання та привітання учасників змагань почесними гостями лунає клятва бійця кіокушин у виконанні вихованки.
і Первомайської міської федерації гіокушин карате, срібної призерки чемпіонату Європи 2017 року Серебренко Уляни. Суддя змагань, суддя національної категорії Галімон Юрій Васильович. Рефери на татамі Куйков Олексій Ілліч, суддя національної категорії місто Миколаїв. Судді Гашенко Станіслав Валерійович. Бондаренко Сергій Анатолійович. Швець Євген Сергійович. Солтисюк Артур Олегович. Шановні друзі, після завершення турніру перед церемонією нагородження переможців буде нагороджено наймолодшого учасника змагань. Він отримує спеціальний подарунок від нашого гостя Латія Ігоря Васильовича. Що ж, шановні спортсмени, бажаємо вам, звичайно, перемоги, яскравого і чесного бою, і нехай переможе сильніший.